100 ліжок для реанімаційних відділень. За обласні кошти закупили нове обладнання для госпітальних баз. Ліжка з ортопедичними матрасами та можливістю регулювати висоту і положення тіла. Такі вже отримала лікарня Мечникова. Деталі у Юлії Черкаської. При помощи этого пульта мы можем регулировать любое положение пациента в кровати. То есть мы можем его посадить. Вот так. Старша медсестра Юлія Васильєвна демонструє роботу нових ліжок. Вона працює з важкими пацієнтами в реанімації політравми. Сюди потрапляють бійці зі Сходу та потерпілі в аваріях. Каже, відтепер опікуватись хворими стане зручніше. Среднему и младшему персоналу тяжело кормить больных. Всегда приходится подкладывать под больного подушку, пеленку. От этого неудобно не медперсоналу. Также дискомфортно себя чувствуют пациенты. Нові ліжка мають ортопедичний матрац, а поручні за необхідності складаються. Це дозволить хірургу працювати з пацієнтом просто на місці. Мы получили 8 новых функциональных кроватей. Современная кровать многофункциональна, она позволяет и пациенту в более удобном положении находиться, и медицинским работникам и врачам нам тоже более удобно работать на этих кроватях с пациентами. Предыдущие кровати у нас уже устарели и моральными, и в техническом смысле. У лікарні Мечникова 6 реанімаційних відділень. Вони розраховані на 60 пацієнтів. Новими сучасними ліжками обладнають увесь медзаклад. Тільки за останні 2 суток в лікарню Мечникова поступило більше 50 пацієнтів з інсультами. Це тяжкі хворі, яким необхідна висококласна медична допомога. І особливо важливо, щоб були сучасні кровати, апаратура, которая позволяет им не только выжить, а и выздороветь. Загалом за обласні кошти закупили 100 реанімаційних ліжок. Їх розподілять між лікарнями регіону. Це буде і лікарня в Кривому Розі, і Павлоград, Нікополь, Першотравенськ, Кам'янське. Разом вся ця закупка нам вартувала десь 9 мільйонів гривень. Новими ліжками обладнають передусім госпітальні бази, де лікують пацієнтів із COVID-19. Обласні чиновники кажуть, так готуються до 2-ї хвилі коронавірусу. Юлія Черкаська, Віталій Правдюк. Деталі.